коронавірус атакує українців. Як і прогнозували медики, після різдвяно-новорічних свят в Україні суттєво збільшився показник зараженості ковідом. Тільки за минулу добу зафіксовано понад 20 тисяч нових підтверджених випадків. На Закарпатті, на жаль, ситуація не краща. Я можу констатувати той факт, що ми відповідно до вже прогнозів на даний час стоїмо на порозі нової хвилі, яка може призвести до ще більшої кількості захворювання і розповсюдження ковід. Відповідно до динаміки, що ми йдемо вже на майже на місяць по відношенню до попереднього року, на місяць вперед по кількості захворювань. І пік у нас даного захворювання в регіоні може вже бути там через тиждень, через два. Хвороба активними темпами почала вражати дітей краю. 18% проведених позитивних тестів у дітей. В Ужгороді через напружену ситуацію прийняли рішення відправити школярів на дистанційне навчання. Збільшилася кількість хворих дітей. Тому ми прийняли рішення на засіданні комісії з понеділка наступного тижня припинити навчання у загальноосвітніх середніх закладах нашого міста і перейти на дистанційне навчання, тому що є кількість хворих як і COVID-19, так і гострі респіраторні захворювання. Медики кажуть, в області лютує штам омікрон та дельта, які є більш заразними та вражають молодь. Поступово в області заповнюються і лікарні. Від 2 січня ми не фіксували жодного дня, коли у нас кількість поступивших було більше, ніж кількість виписаних. Ми 3 дні, 4-й день, ми фіксуємо це навпаки. Тобто у нас сьогодні більше поступивших, які переважає кількість над виписаними. Це плюс-мінус 25-30% переважає. Це означає, що потрохи починає завантажуватися медична галузь, медична система. Тим часом регіон досі пасе задніх у процесі вакцинації. На сьогодні вакциновано тільки 632 тисячі жителів. Найменше щеплених серед краян вікової категорії 80+. Лікарі б'ють на сполох. Тому ризикувати просто неможливо. Зайти в цю хвилю епідемії без вакцинації – це безумство. За час епідемії в нашій області померло на сьогодні рано 2189 осіб. Поки ми з вами тут зустрічаємося, я думаю, вже цифра 2200, вже більше. Скільки ще потрібно смертей? Той, хто ще сумнівається, що не ризикуйте своїм життям і життям своїх близьких. Вчора до нас в заклад на протязі доби поступило 10 осіб. Із них 5 – це люди 80 і більше років. Жодного вакцинованого. Будемо говорити, що як Бог дасть, так буде. Ми ж знаємо, як Бог дасть. Береженого і Бог береже. Я думаю, що ці слова повинні стати девізом для кожного закарпатця. Вакцинація наразі єдиний метод вберегтися від важких наслідків недуги. Жителів Закарпаття вкотре закликають дотримуватися протиепідемічних заходів. Перші симптоми ж вірусу схожі на банальну застуду, нежить, головний біль, першіння в горлі. Тож, якщо ви занедужали, варто звернутися до сімейного лікаря. І основне – ізолюйте себе, аби не наразити на небезпеку інших.